В 15-й годині це денна вистава, в 19:30 – вечірня вистава. Цього року в нас нема комедій. Може тому, що час такий, що людям не до сміху. І піднімається дуже філософські питання. Вистава «Мій маленький Оскар» Мар'яни Покровської з Казахстану так само піднімає проблеми людини, її місця цього і допомоги ближньому своєму.